Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Нещодавно до мене дійшла інформація, що у деяких телеграм-каналах розповсюджується фейк, нібито я планую затопити танкер з мазутом неподалік Одеси. Що плівка мазуту, яка вкриває воду, завадила російським кораблям висадити десант. І нібито вже розпочались заходи щодо реалізації цього підступного плану. Що це взагалі таке? Більшого безглуздя за час війни я ще не чув. Але запевняю російських загарбників, що спільно з командуванням військово-морських сил ми вже вигадали значно цікавіші речі для зустрічі морського десанту, після якої вони особисто зможуть передати вітання морякам з крейсеру «Москва». Працюємо разом на перемогу. Тихої вам ночі. Все буде Україна!